вырубаем всей марш. Заря 75 за кого? А в голос? Провокации нам не надо, тут хватит. Готові до роботи? У мейнстрім з УТК? Завжди. Все. Футболісти на чаші стадіонів, чаші стадіонів. Футболісти Олімпа, бачите, будуть такі баскетні формі. Футболісти УТК. Під ним футбольний клуб УТК. Дякую один одному за гру. Тепличники здобули третю перемогу в чемпіонаті і залишаються на першому місці в чемпіонаті. Дякую вболівальникам. Сергій, як прокоментуєте забитий м'яч? Прокоментуєте, там в голову попало. В голову попало? То є, це дуже дитя забуло? Володимирович, а правда, що ця фотографія УТК не дійсна? Ну, пойдет, але для вратаря треба окремо, мабуть, зробити. То есть ми вас тоді доклеїмо? Ну, так, да, там доклеїте десь. Тільки так, нормально. Красивий? Так, да, красиво. Так. Перемогою? До дня перемоги і перемога, так, да, Потапов? Звичайно. І так, рубрика «Федер». Награда знайшла героя за минулий сезон. Аплодисменти. Яна, я люблю тебя! Тепер дві руки. Хорош. Так, підходимо, кому орден? Заслужений. Хорош, місце. Раковський хоче ще одну виторгувати, походу, торгується, походу, діло. Так. Аплодисменти. Все? Раз.